Каналу Deep State говорять про те, що є ймовірність нового прориву, тому що окупанти нарощують до 10 тисяч людей особового складу та 450 одиниць військової техніки на ділянці від Райгородки до Нововодяного. Це приблизно за 20 кілометрів від Борової. І ось за даними аналітиків, за їхніми припущеннями, точніше, мета може бути спроба повторити минулорічний наступ на Борову. Ну, давайте оцінимо цю кількість, 10 тисяч військових Російської Федерації, що можна нею зробити, і чи підуть вони в цей наступ, які прогнози можуть бути тут? Ну, бачите, ми майже все сказали, що я подумав, це повторення спроби минулорічної прориву з Борової в напрямку, ну, фактично розрізати нашу оборону на цій ділянці, ці на вниз на Лиманський напрямок і на Куп'янський на півночі. От. І тут ворог здійснює другу спробу, і це знову ж таки залежить, ну, по кількості це тактичний наступ. І здасться його стримати чи ні, залежить, як і минулого року, залежить від наших військових, від наших резервів. Тому що, ну, бачите, на Харківщині ми змогли згрупуватись, кинути туди додаткові резерви, найбільш підготовлені резерви, треба відзначити, і забезпечити їх мінімально необхідним комплектом боєприпасів. Тому і такий результат маємо. Ворог зараз намагається промацувати на декількох напрямках. Це і виходить і на північ від Сіверського виступу, і, власне, на південь від Курахова. От, тобто, ну, тут основна ділянка удару, вона залишається одна. Це от Покровський напрямок. Напрямок, ну, куди указано точно. От де ворог просувається, поступово просувається, але за рахунок дуже великої кількості і сил, і бронетехніки, і артилерії, їх підтримки. І резервів. Резервів він там тримає, ну, щонайменше з дивізію. Uh-huh. От. А резерв – це сили для прориву чи посилення, якщо у них послабнюються. На інших ділянках фронту кількість резервів, які накопичено, менше. Тож це можна, починаючи від Харкова і нижче, вважати допоміжними напрямками ударів. Але це не маємо розслаблятись, що так. Ну, це основний, головний напрямок удара, ми там стримуємо, а тут на допоміжних вони прорвуться. Це ж таке діло. Якщо є, особливо в радянській школі військовій, якщо на напрямку головного удару у тебе успіх не розвивається, а успіх пішов на ділянці допоміжного удару, то зусилля просто переносяться на цю ділянку. Але, ну, поки що ми бачимо от два таких важких, некрасивих дуже виступи. Все ж таки це на Покровському напрямку, в районі Євгенівка, Калинового, Сокола. Оцей виступ такий, ну, дуже некрасивий, цей апендікс, який охоплює турецький наш ділянку. Це Нью-Йорк, Турецьк, з півночі на них часів яр. Якщо часів яр наші хлопці не утримують, не дай Бог, то тут уже виникне така собі, ну, западня оперативного рівня, угу, на жаль. Пане Павле, хочеться окремо поговорити з вами і про південь нашої держави, тому що події там, ну, вони є, їх досить значна кількість, в тому числі будівництво залізниці з боку ворога, це їхня логістика, вони намагаються шукати альтернативи. І також дуже принципове для нас, я б сказав, питання – це виходу до Азовського моря. Це те, про що ми говорили на початку війни, те, що ми говорили в перший рік, і актуальність цього питання, вона не знизилася. Тут лише те, що ресурсів у нас, мабуть, бракує, і лінія Суровікіна, вона показала свою ефективність. Втім, от, наприклад,
нашому ефірі військовий експерт Петро Черник. Він казав, що ну все ще ці плани їх можна реалізувати, але для цього потрібна більша кількість далекобійного озброєння, в тому числі касетних боєприпасів, для того, щоб ну просто перемалювати ту велику кількість військової техніки і солдатів російської армії, які є на півдні нашої держави. От як би ви оцінили зі свого боку, скажімо, ситуацію на півдні загалом, от за час війни, де ми перебуваємо, в якій точці зараз? Ну, певно, з Криму треба тоді починати. І ми бачимо по кількості і якості ударів по Кримському півострову за останні буквально тижні, навіть на місяці, як вона інтенсифікувалася, ну це свідчить про проведення Збройними силами України плануючої операції там. І це не тільки це питання не тільки логістики. Так, ми руйнуємо ворожу логістику, руйнуємо ворожі дальні тили. Але це і в перспективі це може перерости в контрнаступальну операцію. Я розумію, що це дуже така оптимістичний прогноз. Але треба розуміти, що, ну, що це все одно це залишається найзручніший для у випадку прийняття рішення про контрнаступ. Це залишається з усієї ділянки фронту найзручніший, найреалістичніший варіант, тому що на сході лінія оборони противника таким, як капілярами, пов'язана з територією Росії, ба щільною мережею доріг, ліній комунікації і поруч оперативні резерви, тож гнати їх на цьому напрямку буде дуже важко. На півдні через фізико-географічні умови, власне, от і Азовське море, і Кримський півострів, як така чемодан без ручки, такі можливості значно ширші. І я вірю, що колись, коли ЗСУ наберуться, накачають мускули до такого ступені, що зможемо розпочати звільнення нашої країни, то це швидше за все буде південь. Ну і на це треба ж розуміти, що і росіяни це теж розуміють. Саме тому вони ці лінії Суровіки не створюють, і на кримських перешийках відновлюють створену в 2015 році лінію оборони. Там вздовж берега зуби драконів набивають. А ще додам і цікавий такий факт. Лінія оборони, зуби дракона, там ці між Кримським перешийком і Керченським перешийком. Ну, то ну так банальна ерудиція, про що говорить. Це значить, що росіяни вважають, що українці можуть вірватися в Крим, розвити там успіх, і ховатися їм доведеться там, на Керченському півострові, в кращому випадку. Але для того, щоб це все реалізувалось, дійсно потрібні значно більше ресурсів. На жаль, минулий річний наступ, ну вже хто його тільки не розбирав, однією з причин неуспіху було нестача ресурсів. Причому не тільки людських ресурсів, а першим ділом ресурсів матеріальних, боєприпасів. Ну, в широкому сенсі боєприпасів зупинятись не буду. Які не дозволили отримати таку повну перевагу над ворогом. Чому? І неритмічний командувач затримував цей наступ через те, що обіцяні нашими партнерами допомога, вона її графік, ну, грубо кажучи, вона сильно затримувалась від графіку. Це дозволило і ворогу укріпитись, ну і, власне кажучи, не дозволило проявити весь потенціал нашої армії на тому рівні, який він міг би бути проявлений. Ну і зараз ми, коли говоримо про допомогу від наших партнерів, зараз, коли ми стоїмо в обороні, це теж один з ключових моментів. Важливо, щоб ця допомога надходила не партіями там через місяць, а рухалася ритмічно
постійно, відповідно до графіків. Тоді це найбільш ефективно. І це дуже важливо. Ну, знову ж, повертаємось до початку нашої розмови. Ворог теж її чекає, ворог спостерігає, де вона переміщується, де вона, не дай Бог, накопичилася, більш-менш, то це потенційне місто для ударів ворожих ракет, шахедів та іншого залізяча. Пане Павло, а якщо повертатися до півдня і поговорити про ці нові альтернативні логістичні маршрути, які зараз ворог уже добудовує, йдеться про залізницю, це альтернатива Кримському мосту, який вже майже не використовується, да, як логістичний шлях. Що ви думаєте з приводу небезпеки, яку несе ця залізниця, і чим і коли ми вже будемо її вражати? Адже маємо такі спроможності. Будь-яка логістика, вона несе небезпеку, тому що по ній рухаються орки на фронт, по ній рухається їхня техніка, боєприпаси, паливно-мастильні матеріали, все, що треба їм на фронті, воно туди і прямує. І це ж ми так якось ділимо на два таких невеликих, ну, виділяємо тільки дві невеличкі частини. Це залізницю, яку вони будують на Мелітополь, ну, майже збудували до Маріуполя, да? І Кримський міст. Ну, це не зовсім правильно. Є довге плече логістики, на яке вони розраховували з 22-го року. Це саме от через Крим. І це Кримський міст, Кримська паромна переправа, перевезення вантажів до кримських портів Феодосії, Севастополя, знову російська Анапи тощо. Все разом діє. І коли менше на завантажений Кримський міст, більше завантажена Крим, паромна переправа тощо, от все треба перерубати, тоді буде цей маршрут ускладнений. Але з 22-го року майже вони починають використовувати і північний, так скажемо. Вони називають це траса Тавріда-2. Це дорогами вздовж узбережжя Азовського моря, там від Таганрогу. Автошляхи, якими вони теж користуються, і не тільки для військової логістики, і для цивільного забезпечення того ж Криму. Ну, переважно для військової логістики. В чому проблема? Це лінія фронту, це поруч з лінією фронту. І, ну, перше, це можливість ураження нашими силами оборони, а друге, це ж, ну, ви уявіть собі оці фури, які рухаються там від Таганрога до Маріуполя, а назустріч їм рухаються там штормзетовські танки чи БТРи. Це, ну, дуже небезпечна дорога, навіть з такої точки зору. Те саме стосується і залізниці. Так, вони зараз вже частину її збудували і вже навіть опробували. От, залишається, власне кажучи, зістикувати її з дільницею від Маріуполя до Бердянська і далі туди, на південь, на Мелітополь. Це теж серйозна загроза, але знову ж таки ця залізниця, вона в зоні ураження, на відміну від Кримського мосту того ж, вона в безпосередній близькості до зони ураження нашої, не тільки, ну, першим ділом ракетних військ, і прилітати там буде частіше, однозначно. Тому налагодити логістику, ну, от кажучи, от через цю залізничу чи через цю залізничну противник здійснює логістику своїх сил. Це не зовсім так. Він застосовує всі можливі варіанти.